програмі. Наталя Цибуля та Світлана Колосова у студії «Ранкової кави». Дізнаєтеся, профільні класи ускладнять навчання чи спростять його. А також солодкі рекорди, де у світі можна знайти найбільший льодяник. Доброе утро! Що ж, як ми обіцяли, будемо продовжувати тему профільної освіти. Сьогодні у нас в гостях Наталя Цибуля, заступник директора з навчально-виховної роботи навчально-виховного об'єднання номер 20, і Світлана Колосова, директор навчально-виховного об'єднання номер 20. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, синхрон. Ми знаємо, що була ділянка тих дверей у вас, і наші люди, називаємо їх так, наші колеги, були у вас. І зараз немножечко нам в сюжеті це все розкажуть, а потім подробно пообщаємося. Хорошо. На дні відкритих дверей навчально-виховне об'єднання номер 20 ділилося восьмирічним досвідом профільної освіти у старших класах. Заклад заснований в 1986 році. 1 вересня 2016 року нашій школі виповнюється 30 років. Тож ми з радістю в ювілейний рік і розпочинаємо новий проєкт. І запрошуємо в ньому брати участь всіх випускників 9 класів. Хочемо залучити всіх учнів нашої, не тільки нашої школи, а навіть цього міста, для того, щоб вони прийшли саме до нашого закладу. Тому що в нашому закладі буде відкриватися не тільки філологічна освіта, ще й спортивна і історична. Саме завдяки цьому діти в нас гарно складають ЗНО, якісна підготовка йде до ДПА. І діти наші беруть і займають призові місця не тільки в олімпіадах, і не тільки в обласних, а й навіть всеукраїнських. Пишатися можна нашими досягненнями, нашими результатами. Найкращі результати по місту – це є наша школа. Ми 2 роки підряд являємося чемпіонами міста в спартакіаді. Ми переможцями є і призерами всеукраїнських змагань. Наші учні здобувають найвищі перемоги і досягнення в усіх рівнів змагань. Починається з міських і закінчуючи всеукраїнськими і міжнародними. Вивчаючи історію саме в нашому закладі, ви отримаєте не тільки міцні, стійкі знання, які знадобляться вам у вашому подальшому житті, але ми постараємось навчити вас бути успішними людьми і досягати тієї мети, яку ви перед собою ставите. Ця зустріч стала корисною для батьків і для випускників, хоча до необхідності вибору профілю освіти у 9 класі ставляться по-різному. Як все нове, воно страшить, тому деяким подобається, деяким не подобається. Ну, добре те, як я сказав, що буде вже розподіл на професії, ну, по напрямкам, але погано те, що діти не завжди готові зараз прийняти рішення, яке вони буде майбутнє, тому така дилема. Кожна людина вправі обирати предмети, які необхідні для подальшого життя, тобто для обирання професії. І я думаю, що профільні класи – це добрий, якби, шанс визначитися. В цілому зустріч розставила всі крапки над «і», а окрім інформації, гості отримали заряд позитиву від пісень та танців. Що ж, профільна освіта. У вашій школі вона буде впроваджуватися. Яким чином взагалі, які критерії необхідні для того, щоб ввести профільну освіту в яку школу? Всі школи можуть відкривати ці класи, чи тільки якісь особливі, з якимось нахилом? В лютому 2016 року управління освіти Кіровоградської міської ради започаткувало проєкт «Якісна профільна освіта кожній дитині». В рамках цього проєкту школи можуть обрати і запропонувати випускникам 9 класів ті профілі, які може надати школа. Тобто, враховуючи кадровий потенціал, матеріально-технічне забезпечення навчального закладу. Отже, ми подумали і вирішили, що ми можемо запропонувати в 2016-2017 навчальному році 3 профілі. Української філології – цей профіль ми вже декілька років над ним працюємо, і є певні результати. Новий профіль – історичний і спортивний профіль, тому що в нашій школі вже традиційно багато навчається спортсменів. Зараз в 9 класі є
представники клубу «Зірка», які на базі клубу займаються футболом. Тобто, враховуючи всі ці нюанси, ми вважаємо, що можемо надати такі послуги саме з цих трьох профілів. А вже є можливість дітям обирати, а також батькам дивитися більш детально, як то воно далі буде, чи знадобиться їм саме це навчання в подальшому житті. Тобто це йде просто поглиблення цих предметів? Так, так. Это получается фізкультура буде обов'язково предметом? В спортивному класі на уроки фізкультури буде виділятися 5 годин. Але це не заважає дітям цього профілю здобути загальні знання, тобто отримати повну середню освіту. В них також буде і українська мова, і математика, і різні предмети, які самі вони зможуть вибрати в курсах за вибором. Тобто додати ті знання, крім фізкультури, які їм необхідні для вступу в вищі навчальні заклади України. Тобто діти самі можуть обирати навантаження на ті предмети, які їм потрібні? Ми будемо враховувати їх потреби. Угу. Дуже цікаво. Я так розумію, а коли іменно буде внедрятися ця реформа? Или вже почали це робити? Ну, на сьогоднішній день ми працюємо за концепцією 2009 року, і тут у нас є свої навчальні плани, а от нова концепція 2013 року, вона війде в дію вже коли наші восьмикласники, учні, які зараз в восьмому класі, дійдуть до 10-го і будуть працювати за новим базовим стандартом. Оця концепція буде діяти саме вже для цих учнів, тобто через 2 роки. Але для того, щоб підійти до неї з цього року, ну, в місті Кіровограді вже, ну, будемо так говорити, будемо намагатися підвести учнів до того, щоб, ну, краще їм було вже вступати і щоб можна було враховувати їхні можливості, їхні нахили. Відповідно до цього ми проводимо профорієнтаційну роботу, психологічні служби беруть участь, тобто роблять різноманітні анкетування, тестові якісь там завдання. Дуже ми працюємо із профорієнтаційними різними службами. Діти мають змогу визначитись, тому що велика роль грає і можливості нашого регіону. Тобто діти повинні знати, що їм потрібно буде для того, щоб крім того, що вони отримують вищу освіту, щоб вони ще могли десь влаштуватися. Тому всі ці нюанси враховуючи, батьки, ну, пишуть заяву нам в закладі на 10 клас, пишуть, куди вони хочуть, щоб діти у них, ну, по якому профілю вони навчалися. І відповідно до цього ми вже формуємо класи. Але діти можуть і не обирати профіль. Ні, коли вони закінчують 9 класів і отримують свідоцтво про базову середню освіту, вони якраз стоять на межі того, що їм далі робити. І от так, як діти ще в 9 класі не можуть самовизначитись, їм на допомогу повинні прийти батьки. Але вже школа може запропонувати тільки 3 профілі, але інші навчальні заклади міста Кіровограда можуть запропонувати і інше. Тобто є можливість вибору. Нещодавно прийшли дні відкритих дверей і у спеціальних технічних училищах і в інших навчальних закладах загальноосвітніх. Тому діти мають великий вибір для того, щоб вже опанувати себе і зробити власний вибір на майбутнє. Тому що я вважаю, що профільна освіта – це саме те, що необхідно нашим дітям для розвитку взагалі освіти в Україні. Дитина, яка вже з 10 класу почне налаштовуватись на вибір професії, вона вже може обґрунтовано підійти до того, що їй необхідно. Тобто серйозно поставитись до вибору майбутнього, налаштувати себе саме на ту роботу, яка необхідна в подальшому житті. Чи то буде математичний профіль, чи то буде український профіль. Але якщо дитина вже знає, що їй робити, вона краще буде навчатися і краще зможе вибрати свою професію. Чи не означає це, що інші предмети будуть страждати? Ні, не будуть страждати, тому що загальна середня освіта дає можливість повністю опанувати всі загальні предмети варіативної складової плану і інваріантної теж. Тобто всі ті предмети, які є в школі, всі будуть опануватись. А ті, які за профілем, вони будуть більш поглиблено вивчатися. Є таке поняття обов'язковий базовий стандарт. Тобто, куди входять всі предмети обов'язкові, філологічні, математичні, природничого профілю.
профільний фізкультура. От, тобто це ті основні, які повинні обов'язково вивчатися. А що стосується профіля, то просто в кожному класі профільних предметів буде більше годин. А по поводу кадрів, учителів їх вистачить, щоб углублено вивчати всі предмети? Ми виходили з цього кадрового потенціалу для того, щоб запропонувати свої профілі. Так, ми враховували можливість того, що які в нас є вчителі, з якою потужністю, скажімо так, професіоналізмом, в нас вони є, тому ми і пропонуємо ці три профілі, як і філологічний, і історичний, і спортивний. Тобто є три профіля, ну і можна, да, давайте уточнимо, можна все-таки ізучати, щоб один, ну, то есть, один ученик ізучав, наприклад, фізкультуру, да, і математику, так, це можливо? Так, да, обов'язково, да. Але щось буде поглиблено, а щось буде на базовому рівні. І це буде означати, що більше Заповнення. Навантаження буде на дитині, якщо вона вибирає два, наприклад, профілі? В два профілі вона не може. Ага, тобто вона тільки в одному класі, да, іде в той клас, де обраний профіль. Вот, тобто все. Один клас історичний, один української філології і один спортивний. А поміняти може, до прикладу, через рік, якщо передумала? Якщо рік провчилася на одному профілі, а потім думаю, хочу Ну, в принципі, мабуть, так, але будемо все пробувати, тому що ми ж розпочинаємо тільки цю роботу. Тільки вводимо, почувствувати, попробувати. Да, для того, щоб зрозуміти, чи це добре, чи ні, спочатку треба спробувати. Що стосується філологічного, от ви говорите, чи буде вивчати вона той чи інший предмет. Ну, от, наприклад, філологічний профіль, вони вивчають 4 години на тиждень української мови і 4 години на тиждень української літератури. А в спортивному профілі там менше, тобто 2 години мови і 2 літератури. І в історичному так само. Зато в історичному профілі в них буде історії по 3 години, а в звичайному філологічному там по 1,5 години. Тобто нюанси саме в цьому. Але не говориться про те, що діти не будуть вивчати якісь конкретні предмети. Базовий рівень буде у всіх профілях. Нічого не теряють, тільки набирають. І краще підготовка до ЗНО. Обов'язково. Да. На це ми і націлюємо наших дітей, тому що саме ті діти, які йдуть 10 клас, вони розраховують на те, щоб вступити до вищих навчальних закладів. А щоб краще здати ЗНО, державну підсумкову атестацію, потрібна певна підготовка. Тому саме і розрахунок цих профілів на те, щоб вивчити предмети і краще вступити, краще здати свої екзамени на атестат, скажімо так, і поступити до вищого навчального закладу. Спасибо большое, Наталья, Светлана. Я хочу, користуючись нагодою, запросити всіх випускників, які зацікавилися нашою пропозицією. Після 13 червня ми запрошуємо в заклад для того, щоб подати документи до наших профільних класів. Чекаємо на вас. Ми вам обіцяємо дати якісну освіту. Все, спасибо. Спасибо огромное. Дякую вам. Хорошого вам дня. Спасибо. Ми повернемося після небольшої реклами.